футбол. Мушкетер імунітету. Не ходіть, діти, до Африки в футбола грати. В Африці горили, злі крокодили і поїзди бігають замість футболістів. На Кубку Африки гравець збірної Гвінеї-Бісау Пікеті забив феноменальний гол. Він, наче локомотив, пронісся по всьому полю, зніс дороги майже всіх камерунців і врізав м'яча в ворота. Нашим до такого футболу, як до Африки, ні захисту, ні півзахисту. Романтика. Отак романтично і розпочинаємо випуск. Доброї вам п'ятниці. Вони обидва Андрії, обидва екс-нападники, обидва легенди українського футболу. Але один почав тренерську кар'єру одразу в збірній України, а інший упав на дно. Андрій Воронін на тренерському дні. Він очолив клуб 7-ї ліги Німеччини, команду Бюдеріг. Зате падати буде не боляче, бо куди ще падати. Поява легендарного Вороніна в німецькій провінції пояснюється дуже просто. Він давно проживає саме в цьому місті, і його син займається футболом в одній з команд цього ж клубу. Цікаво, що з Андрієм Вікторовичем навіть не уклали контракт. Не всі після завершення кар'єри прагнуть стати тренерами. Дехто полюбляє шити фанів у дурні. Про це в огляді. Колишня зірка Барселони та збірної Бразилії Рівалдо вирішив пожартувати над іспанськими фанами. Екс-футболіст ретельно загримувався та взяв участь у тренувальній грі вболівальників каталонського клубу під ім'ям Роберто да Сілва. Команда Рівалдо перемогла, а сам бразилець був названий найкращим гравцем матчу. Коли ж він розкрив свою особистість, здивуванню вболівальників не було меж. Рівалдо із задоволенням сфотографувався із тими, кого обдурив. Віктор Коваленко названий найкращим українським гравцем 2016 року у віці до 21 року. Голосування проходило у рамках проєкту «Золотий талант». Участь у ньому взяли тренери та журналісти. Гравець «Шахтаря» за балами майже вдвічі випередив Олександра Зінченка з ПСВ. Третє місце у «Динамівця» Бісєдіна. Карлос Тевес ще не зіграв жодного матчу за свій новий клуб – китайський «Шанхай Шинхуа», але вже полонив серця вболівальників. Аргентинця в аеропорту зустрічав величезний натовп закоханих у нього китайських фанів. Поліції довелось силою проклати шлях для футболіста. Тевес перейшов до Шанхаю з Бока Хуніорс і став найбільш високооплачуваним футболістом світу. Зарплатня аргентинця у Китаї складе 40 мільйонів євро на рік. І не розказуйте наступну новину Сергію Риброву. Лукаш Теодорчик, який не підходив наставнику київського «Динамо» для гри в основі, четвертий місяць поспіль названий найкращим гравцем чемпіонату Бельгії. Поляк в голосуванні отримав 54% голосів болівальників. В цьому сезоні Теодорчик забив за Андерлект 25 голів в усіх турнірах. І хоч форвард орендований бельгійцями у «Динамо», але Андерлект має право викупити гравця влітку всього за 5 мільйонів євро. Краще пізно, аніж ніколи. Антидопінговий центр України нарешті приєднався до вимог західних колег відсторонити Росію від усіх міжнародних змагань. В заяві, розміщеній на офіційному сайті організації, зазначається, що Україна категорично засуджує грубе порушення антидопінгових правил, що допускала Росія. Раніше вимогу закрити Мельдонієвій федерації доступ на міжнародну арену оголосили антидопінгові агенції 19 країн світу, серед них – Канада, США, Німеччина, Японія, Франція, Швейцарія. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. Нечемно повівся український тенісист Олександр Долгополов з дівчиною. Він залишив її на самоті. Еліна Світоліна, одна з України, лишилась в одиночному розряді Australian Open. Далі – деталі. Олександру Долгополову не вдалося пробитися до третього кола Australian Open у Мельбурні. Українець у чотирьох сетах поступився французу Гаелю Монфісу. Втішним для Долгополова стало потрапляння у топ-п'ятірку найкращих ударів четверга на Australian Open. Тим часом сенсацію підніс Новак Джокович. Серб у другому колі поступився 117-й ракетці із Узбекистану Істоміну. Баскетболіст Оклахоми Рассел Вестбрук за базіканням забув про головне правило гри. У матчі проти Golden State Вестбрук вів теревені з одноклубником і забув, що м'яч треба вести, бити об підлогу. Він зробив аж 5 кроків без ведення із допустимих 2 і у підсумку здійснив чи не найбільш безглузде порушення в історії NBA. Ну і як можна зі звичайного мотоцикла зробити снігоход? Посадити на нього триразового чемпіона світу з мотогонок Марка Маркеса, як ніколи гострого і залізного Марка. Мотогонки – це, виявляється, зимовий спорт, що продемонстрував чинний чемпіон з мотобайка, який проїхався в Австрії по гірськолижній трасі Ханенкам на мотоциклі. Щоправда, справжня заслуга у цьому механіків, які зробили з шин залізну шиповану диву конструкцію. От кияни, коли сніг засипає дороги, пам'ятайте, не буває поганої влади.
Бувають просто погані шини. А на цю трасу навіть лижники бояться виходити. Гірськолижний спуск в Ханенкамі вважається найбільш екстремальним. Крутизна схилу 85 градусів. Спортсмени досягають швидкості 110 кілометрів на годину. Як розказав Маркесу колишній гірськолижний гонщик Армін Асінгер, знаєш, коли я вперше побачив цей спуск, в мене штани стали повні. Ну, ти розумієш, як це? Так, відповів Маркес. Я знаю це відчуття, коли штани повні. Що ж, гонщик гонщика завжди зрозуміє. Хай у вас сьогодні день буде повним гарних новин і радісних моментів. Щасливої п'ятниці! Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.